Меморіальні дошки двоюрідним братам встановили у селі Верблюшка Новгородківського району. Обидва герої загинули в зоні АТО. Вшанувати бійців приїхали родичі, керівники села, району і односельці. Докладніше розкаже Дарина Романська. У цій школі села Верблюшка Новгородківського району кілька років тому навчалися Антон Самохін та Володимир Генич. Вони обидва загинули, захищаючи Україну. Антонові було 23. Він міг уникнути служби в армії, бо втратив обох батьків. Тільки каже, я вас прошу, не мішайте, щоб я ніде не йшов, так як сирота, щоб можна було помішати, щоб він не пішов. Ну, так вийшло. Він попросив дуже, що іноді казав батя, каже, іноді дядь Сережа ж, каже, не мішайте, я хочу, каже, служити. Після служби в армії Антон потрапив у зону АТО. У червні минулого року мав повернутися на ротацію. Він летів літаком Іл-76, що збили терористи. Рідні про це дізналися зі ЗМІ. По-моєму, то, що самоліт збили. Ми давай в час, вони, хто ви, я кажу, я опікун. Так, дійсно, каже, самоліт збили. Отак ми узнали. І ще досі просто не віриться. Місяцем пізніше в зоні АТО на Луганщині загинув і Володимир Генич. Він молодший на 3 роки за брата. Антошка двоюрідного братика вбили, ну, брата вбили, і він приїжджав. І він розказував, що він, ну, я казала, може, ну, не їдь, ну, туди, бо, ну, мало лі що. Ну, він казав, що не хоче покинути своїх товаришів, оставить, бо, ну, от я не знаю, от просто не може і все. Він просто рвався, не міг їх покинути. Володимира Генича нагородили орденом за мужність посмертно. Вшанувати пам'ять героїв прийшли земляки. Незабаром у селі встановлять ще 2 меморіальні дошки в пам'ять про загиблих бійців. Один з них – зять очільниці села. Задніпряний Олександр, так склалося життя, що це був чоловік моєї доньки. Він ходив у нас в меншу школу. До 8 травня, до дня вшанування всіх загиблих, буде виготовлена дошка Кучера Валерія. І так само буде проведена лінійка, запрошені рідні. 8 травня, в День пам'яті та примирення, селяни знову зберуться, аби згадати своїх земляків і вшанувати пам'ять усіх загиблих. Дарина Романська, Аля Зеленкін, День за днем.